Ось так активно і під музику бригада майстрів перекладає бруківку на вулиці Братковського. Дуже велика яма була, вода збиралася. Піднімаємо, підсипаємо, щоб не було ями, і яму волошить. Вага однієї такої плити – близько 35-40 кілограмів. Виймати їх потрібно максимально акуратно. Якщо якась розсипається, її замінюють на трилінку, яка лишилась після ремонтів на вулицях Крилова та Лесі Українки. Працівники зізнаються – ремонт складний, бо все доводиться робити вручну. Якби вона була однакова, можна було просто взяти, на один рівень стягнути. Виходить, під один рівень виложити і втрамбувати її, але приходиться її вкладувати вручну, бо вона різних розмірів. Роботи тут тривають вже другий тиждень. Вулицю Братковського перекрили. Майстри кажуть, іноді через це дратуються водії. Не можна проїхати, то все, хоче, щоб гарно зробили, і нема де машини поставити. Я говорю, ногами прийдеться. Трилінку у Луцьку почали вкладати в 30-х роках минулого століття. Ця бруківка – винахід польського інженера Владислава Трилінського. Такий тип мощення вулиць був дуже популярний у Луцьку. Побачити трилінку можна на деяких вулицях у старому місті й досі. Втім, якою б витривалою не була ця бруківка, з часом вона де-не-де просідає, і її треба ремонтувати. Досить у нас специфічна бруківка, фактично за неї ніхто не хоче братися. Знайшли фірму, яка взялася спробувати виконати ці роботи. Поки що хлопці йдуть, попередньо в них виходить це зробити. У департаменті кажуть, також частково перевкласти трилінку потрібно на вулиці Кафедральній, що йде від Данила Галицького до Замкової площі. Але з цим поки поспішати не будуть. Будемо бачити, що в нас виходить, як спрацює ця фірма, яка взялася за цю роботу. Давайте побачимо за результатами робіт. Ремонт на вулиці Братковського, за прогнозами чиновника, триватиме ще 2-3 тижні. Тетяна Бугаєнко, Василь Марищук, 12-й канал.